Я не знаю, може це магія позивного, але навіть на Херсонщині ми знайшли теж човни і задачу на воді. Ага. От, знаходились ми там вже десь, напевно, тижні 3. Потроху вже там встигли побувати в певних зіткненнях. Там снайпера наші гарно себе показали, там зупинили російський взвод десантників чисто 2 снайперами, які просто вдало і вчасно вибили позицію. З 50-м калібром зброї там плотно попрацювали. І ми постійно намагалися знайти застосування малій групі, яка могла б не просто підтримати бойові дії, а принести реально значну користь. І там народився план. Там на Інгулі було село Благодатівка. Угу. От. І там вже певний час не йшли бойові дії, тому що дуже складний рельєф. Умовно, там, де можна близько до села підскочити, дуже обривчасті береги, там жодна техніка не пройде. А там, де є брід через річку, недобудована є переправа, і там, де може проскочити, умовно, якісь провести штурмові дії з технікою, там дуже плоска місцевість навколо села і хороший вогневий контроль, і не виходить зайти. І ми з хлопцями посиділи і подумали над цим всім. Я потім сів, зібрав, як то кажуть, себе до кучки, посидів добре над мапою, повивчав місцевість, відео з дронів. І народилася ідея штурманути село на ластах. Ого. От. Я прийшов до командира бригади, в чиїй смузі ми працювали. Кажу, є отакий план. Вітаю, це інтерв'ю на каналі Армія ТВ. Мене звати Леонід Мацієвський, і сьогодні ми спілкуємося із Піратом, командиром 1-го загону Міжнародного легіону при Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Вітаю вас. Вітаю. Перше питання. Ви українець, Так. і ви керуєте підрозділом, який складається із іноземців. Так. Які особливості цього процесу? Де керувати складніше? Підрозділом із українцями чи з іноземцями? Ну, звичайно, що з іноземцями складніше, але в той самий час і набагато цікавіше. Угу. Різниці в традиціях, в ментальності, елементарні побутові речі ми робимо по-різному. І тому, якщо ти думаєш, що деякі речі взагалі навіть не потрібно артикулювати, це само собою розуміється, що це от робиться отак. Ні. Тут треба все чітко, скрупульозно, тому що вони звикли будь-які речі робити інакше. І там військова структура, хоч наче схожа, але все одно не так. Тому тут складно, але дуже цікаво. Угу. Яка у вас основна мова спілкування? Англійська. Англійська, так? Так. А люди з яких країн переважно у вашому загоні? З усіх куточків світу. Тобто не лише англомовні? Ні, звичайно. Португальці, іспанці, азіати, звідки завгодно, африканці. Ага. Тобто буває таке, це багато хто, коли про це чує, не може зрозуміти, як може так воювати. Що інколи доводиться, ти там даєш команду англійською, а хтось потім ще дублює на 1 чи 2 мови всередині групи, тому що та людина не розуміє англійської мови. А ти не спілкуєшся, наприклад, португальською мовою. Тому буває інколи і таке. Блін, але це складно, тому що інколи до українців українською бувають, важко команди доходять. А тут треба ще кількома мовами. Цікаво. У нас таке портретне інтерв'ю більше. Цікаво розкрити вас як особистість. Я трошки нахапався вже спойлерів перед початком. І частково знаю відповідь на це питання, але хотів би почути його від вас, також для глядачів. Коли особисто для вас почалася ця війна? І коли ви долучились до українського війська? Як тільки почалися події з анексією Крима, я зрозумів, що, може, якщо повномасштабної не буде, але військовий збройний конфлікт у нас буде в будь-якому випадку. І, в принципі, я з 13-го року морально почав збиратись до кучки, і в 14-му почав проходити медичний відбір, там перевірки, і пішов служити. Як пригадуєте ті події, якщо порівнювати з сучасними?
Не знаю, напевно, в сучасності, я вже був перед цим на війні, і коли розпочалася повномасштабна, це було, війна почалась, типу, знаєш, нічого нового. А тоді це було, типу, дивишся на кадри умовні, перші бойових зіткнень, і, типу, такий легенький шок, називаємо це так. Намагаєшся вже поняти, як це може відбуватись в сучасному цивілізованому світі. А в 22-му шоку не було? Не, я як зараз пам'ятаю, сплю, чую перші прильоти ракет вранці, такий піднімаю, одне око відкрив, такий почалось. І назад спать. Блін, я в душ пішов в той момент, якщо чесно. Я тоді був у батьків, пригадую, і моя мама така каже, та це полігон, мабуть, полігон. Такий, ні, мама, не полігон. Але мене теж дружина прикинулась, така, що це? Я кажу, лягай спать, каже, не звертай уваги. А у вас до цього був, до 14-го року, досвід військової служби? Так, як я вже казав, що з 15 по 20 служив у Центрі спеціальних операцій СБУ України, Альфа. Угу. А маю на увазі до 14-го? До 14 Там строкова служба? Ні, нічого? Ні, був цивільним. Угу. А коли звільнились в 20-му році, чим займались? Коли звільнився в 20-му, працював на партію «Голос». На партію «Голос»? Так. А, щось там радником чи? Займався безпекою. А, безпекою? Так. Ага, цікаво. В 22-му році, як ви казали, вже прокинулись, і потім знову лягли спати. А як далі ваш процес приєднання знову до армії почався? Товариш мій, який зі мною служив в Альфі, він потім пізніше перевівся в Головне управління розвідки. Служив там, і він дзвонить мені, каже, там, чим зайнятий, як справа. Я кажу, думаю, куди вписуватись. Він каже, давай поговоримо. Він скочив до мене, каже, друже, тут, каже, створюється міжнародний легіон. Я, каже, там замкомандира в одній з груп. Давай до мене. Каже, в тебе нормальна англійська мова, підготовка альфівська. Зможеш допомогти тренувати іноземців і налагодити роботу в групі. Я кажу, давай, цікаво. Ніколи не працював з іноземцями, думаю, буде цікаво. Ну і пішов на співбесіду до командира легіону, пройшов співбесіду. І доля так розпорядилася, що я потрапив в групу не до свого товариша, а в групу до Олексія Чубашева. І став його замом в групі. І ми приїжджаємо в зону бойових задач, зустрічаюся зі своїм товаришем, каже, походу, я не до тебе. Він такий, та ладно, зараз, каже, в мене зараз задача, я зараз через 5 днів, каже, з виходу повернусь, позвоню командиру, каже, розберемося. Я думаю, що все ж таки будемо служити разом. Ну і, на жаль, через 2 дні мій товариш загинув біля Олександрівки, біля Миколаєва. Тому встигли ми послужити знову разом всього 2 дні на початку війни. І так ми з Льохою разом і залишились. Олексій був вашим командиром, виходить? Так. Знаєте, мабуть, навіть в цьому приміщенні для людей, які тут знаходяться, тому що у нас була там певний період часу спільна з ним спеціальність, він був надзвичайним фаховим військовим журналістом, дуже крутою людиною, яка, коли я був ще в школі, навіть впливала на те, аби якось сформувати моє ставлення до армії. І в 22-му році він доєднався до війська вже не як військовий журналіст, а як воїн саме. Як ви його пригадуєте як людину? Яким він був? Які ваші спогади про нього? Ми, доволі швидко зійшлися. Хоча в нас така, контроверсійна ситуація, називаємо це так, як ви кажете, там у Льохи було вище звання, ніж моє, і він командир групи. Але в мене більше бойового досвіду перед цим. Тому що все ж таки, 5 років в Альфі дали своє в АТО і голос. І ми з ним зійшлися таки, вдвох сіли. Давай поділимо обов'язки, щоб, каже, ми не конфліктували. А ми ж не були знайомі до того. Нас просто, грубо кажеш, так, знайомтесь, ти командир групи, ти замкомандир групи, он там ваша група, там війна. Приблизно так це все, коротше, відбувалося швидко дуже. І ми, як на диво, буквально дуже швидко зійшлись, і можу навіть сказати, що почали швидко товаришувати. І Льоха був кльовий, реально, у всьому. Він був дуже завжди чіткий,
у своїх думках, висловлюваннях. Якщо він щось вважає, то він так вважає. Але якщо ти йому донесеш свою думку, він не буде просто так перти проти тебе, тому що він вважає по-інакшому. З ним можна було завжди обговорити будь-яку ситуацію і прийти до спільного знаменника. І нам було комфортно разом служити. Я знав, що певні питання завжди він криє, і я впевнений, що це 100% буде зроблено професійно. А він так само знав, що я заберу на себе свою частину обов'язків, і там теж не буде прогалини. І ми якось так дуже органічно влилися разом. Так, по спогадах, те, що всіх завжди думало, що в будь-якій самій гімняній ситуації Олексій завжди був на позитиві. Він завжди був з усмішкою, навіть коли пахло конкретним пісюном, прям взагалі. А так, був хороший, достойний лідер, хлопці поважали його. І всім було дуже шкода тоді. Я скажу, що для групи це взагалі було такий важкий удар умовний. Як я вже теж казав перед цим, що смерть Олексія – це втрата взагалі для української армії і нації, на мою думку. Це правда. Я просто знаю безліч людей реально, яких він змотивував доєднатися до війська, яким він дав приклад, починаючи там і реально із роботи його військовим журналістом з проєктів «Рекрут». Це реальна втрата для всієї України, справді. Насправді, по цій ситуації, як ви кажете, так часто буває, що колись стикається командир з меншим бойовим досвідом, і там, умовно, заступник. У мене так само просто було. Я коли прийшов в бригаду, у мене був, виходить, як мій заступник, але головний сержант взводу. І це людина, яка пройшла Донецький аеропорт. Це людина з колосальним досвідом там, з 14-го року і далі, а ти такий прийшов, з кафедри військової, От. І тут питання справді від людських взаємовідносин багато часто. От. І важливо, щоб досвід кожного був почутий і не лізти задраним носом з вищим військовим званням. Це насправді цінується. А можу я вас запитати за ваші браслети? Я бачив, там ім'я Олексія Чубашева теж є. Так, звичайно. На першому. А що вони означають? Як я вже казав, що в Міжнародному легіоні мікс різних культур. І тут вибудовується, мені здається, таке особливе військове братерство. І ми переймаємо традиції один одного і культурні особливості. І це одна з особливостей. До нас її принесли американські спецназівці. У них є традиція, що якщо хтось дійсно близький тобі, товариш гине з тобою у бою, то ти потім носиш браслет, де написано його ім'я, місце, де загинув і коли. Така собі дань пам'яті загиблому побратиму. Але це йде конкретно про близьких тобі людей, тому що на всіх місця на руках не вистачить. Це правда. І в нас ця традиція швидко теж вкорінилася серед інших представників інших країн. І мені здається, що десь навіть там, я теж бачив в інших українських підрозділах теж поз'являлися. Тема стала популярною, запустили теж певну течію у військовій культурі України. А які ще є у вас такі традиції, які прийшли, можливо, там з інших країн? Може, щось пригадуєте ще таке? Тут, важко виокремити якусь чітку річ. Тут більше загальний мікс, тому що немає якихось традицій, які хтось би приніс, і от вона в своєму першому вигляді залишилася і вкорінилася. В основному змішуються різні кусочки, певної якоїсь там культури з іншими, і утворюється такий свій особливий певний мікс цікавий. Ще хочу трохи повернутися. Ви говорили про те, що приєднались до Міжнародного легіону відразу на початку. А це який десь був період? Ви сказали, що... Квітень місяць, так? Да. А кому взагалі, може, знаєте, належала ідея створити його? Витоків створення нашої частини в першу чергу був Кирило Олексійович Буданов. І наш командир легіону і начальник штабу, вони були перші, з кого все почало розвиватися.
Що у вас цікавий позивний пірат? Да. А є в нього якась історія? Бо зазвичай у військових є. Ну, звичайно, історія є, але, як то кажуть, колег по псевдоніму багато в армії зустрічав. Так? Та, як не дивно. Я одного. Історія. А мені просто постійно, типу, хлопці десь там їдуть, бачать автівку з номерами пірат, Ага. і такі скидають фоточку, кажуть, ти що, тачку поміняв? Я кажу, да ні, хлопці, це не я, це не я. Історія доволі проста. Я коли ще йшов служити в Альфу, Угу. мене покликали після того, як вже перші перевірки були проведені, на співбесіду. До тогочасного начальника управління, такий, думаю, відома постать генерал Шайтанов. Угу. Я до нього приходжу на співбесіду. А мені дзвонять умовно о 8 годині ранку, кажуть, тебе на 9 співбесіда. Ну, а мені через Київ тільки їхати туди 50 хвилин, тобто в мене часу збиратися немає. Ага. От, і я, знаю, що там на той момент не прийнято було там особливо татуювання мати в Альфі, там якісь там пірсинг чи там сережки, ще що-небудь. І я таки собі ще нагадував з вечора, що якщо там треба буде їхати, треба сім'ю зняти. Ага. От, а я все швидко відбувається, я забуваю. Їду на співбесіду, заходжу, так от сідаємо за стіл, і він сидить на мене, і не привіт, нічого, просто сидить такий, дивиться на мене, дивиться. Каже, хоч анекдоти розкажу. Я кажу, давайте. І він такий, заходить син до батька на кухню. Батько бачить, що у сина, каже, сільга у вусі. І він такий, чуєш, хлопче, ти знаєш, що в нас час носять і тільки 2 категорії людей. Пірати і підараси. Де твій фрегат? І він такий на мене теж сидить, дивиться, каже, ну що ти, хлопче, хто ти, пірат чи підарас? Я кажу, ну, звісно, пірат. І він такий, а де твій фрегат тоді? Я кажу, та там, каже, за рогом запаркований стоїть. Ага. Він такий, ну ладно, давай продовжимо. Ну і там вже почалася співбесіда, почали розмовляти. Але потім, я зі співбесіди, коли вийшов, пацанам там своїм, які вже служили при Кавов, цю тему вони там довго ржали, каже, все, каже, позивний в тебе вже є. Блін, да, цікава історія. З чого почався бойовий шлях вашого підрозділу? Ну, у нас, я не буду говорити за весь регіон, так, почалося на самому початку при обороні Києва ще. Моя група з Олексієм, вже коли ми сформувались, наша перша робота була це Кінбурн. Ми ходили в тил противника на човнах. Ого. 80 кілометрів морем. То в нас це почалось доволі цікаво і інтенсивно з незвичної і доволі складної задачі. Потім звідти, коли почало горіти навколо Сіверсько-Донецька, то перекинули туди, і теж ми одразу так, плотно вірвалися в хороші бої. Угу. А про операцію в Чорному морі. Можете трохи детальніше, якщо можна, розказати? Наскільки це складно? Бо я навіть, чесно кажучи, не уявляю, як просто навігацією керувати, по компасу рухатись чи як. Як я вже казав, що мікс культур, мікс військових, а це означає, що різні військові професії. І нам дуже пощастило, що в групі були представники морських котиків США, які фахівці в таких речах. На той момент в нашій групі було 2 хлопців з морських котів. Були хлопці з СБС, Special Boat Service. Тому нам якось так пощастило, що в групі були представники різних елітних військових підрозділів з різного світу. І у всіх були свої певні навички, якими вони могли поділитися з іншими. І ми швидко почали тренуватися, працювати для тих, кого не було досвіду раніше в морських операціях. І доволі швидко вийшло на нормальний, пристойний рівень. І задача наша була знайти ракетні комплекси російські на Кінбурзькій косі. Пускові? Так. Ага. Вдалося виконати? Не знайшли. Не знайшли. Постійно перебазовували. А потім, після декількох наших виходів, які були доволі успішними,
Росіяни поняли про нашу присутність там Угу. і почали ще глибше їх заводити в свої порядки і виставляти ще більше кордонів, і дістатися до них у нас так вже і не вийшло. Угу. Доводилось потрапляти в стрілецькі бої в тих умовах? Так? Так. Так. Ну, але все одно, навіть якщо відсунути ракетні комплекси назад, це все одно успіх. Тобто, Та звичайно. певною мірою. Тоді не так багато підрозділів були взагалі здатні піти в тил противника. Тим паче морем. Тим паче морем. Та і навряд чи Росія навіть очікувала в 22-му році такий спротив, в тому числі висадки морем. Северодонецьк. Насправді, стільки просто подій вже відбулося з 22-го року. І трохи забувається, мені здається, у багатьох людей ця історія тоді опору у 22-му. Розкажіть, як виглядали тоді бої за це місто? Що це були за умови? Чим вони відрізнялись від сучасних? Ну, в першу чергу всі розуміють, що технології на війні розвиваються швидко. Угу. Зараз дрони панують на полі бою. А тоді ще були тільки зачатки застосування. Тоді, звичайно, росіяни плотно вже використовували орлани. Вони постійно тоді моніторили небо. В них була з самого початку війни сильна перевага в розвідці військовій з неба. Але все одно якось було легше. Хоч були і запеклі бої, які тривали годинами, по декілька годин. І артилерія крила, РСЗВ, авіація. Але це, я думаю, не порівняти з тим, що зараз, коли ти просто не можеш ніде пересуватись, не будучи поміченим, і щоб в тебе вже не летів десяток якихось впівіг. І зараз війна стає технологічнішою, тобі потрібні реби, тобі потрібні термонакидки, ти маєш маскуватися, бо тільки тебе помітили, тебе знищать. Це питання часу. Як працювала артилерія тоді? Ворожа. Щільно. Щільно? Щільно. Тоді, це нормальна була тоді історія, що, для нас, хто це було, вже якби був під обстрілом і звик, то ми розуміли, що інтенсивність набагато вища. Там, умовно, навіть хто, що ми вважали таким непоганим артобстрілом часів АТО ООС, порівняно з тим, що було на повномасштабці, то так, дуже легенько. А там прям годинами крила мінометка, артилерія ствольна, все, в принципі, плотно там накривало тоді. І це була теж така тема, ти пересуваєшся місцями, тільки свиснуло, там дерево десь зрізало, гараж рознесло, і ти біжиш, маневруєш між цим всім. У нас була цікава пробіжка з Олексієм. Ми мали з наших крайніх позицій, які ми вже змогли зайняти, збігати на командний пункт Нацгвардії, щоб узгодити там наші дії, як підтягнути їх трошки ближче до нас, вирівняти лінію, і щоб це все нормально працювало, і наше просування не було дарма. Ну і нам треба було добрих десь 1,5 кілометра вулицями міста під обстрілом пробігтися. І ми вирішили, що підемо вдвох. Щоб було чесно, як то кажуть. Що не хтось один з кимось із підверху, вже залишимо пацанів, а самі зганяємо. Ну і нас так хорошо накрило тоді. Ми такі біг з перешкодами. Біжиш, десь дерево зрізало, гілкою прибило, впав через дерево, перекотився, далі побіг. І так, встав, біжиш, тебе криє. Нормальна була пробіжечка. Спортом трохи зайнялася. Да. Який із моментів під час цієї війни був найважчий? Я вже казав, що цей бій, в якому загинув Олексій, він з багатьох аспектів для мене є найважчим і найтяжчим з тих, що в мене були. По-перше, по інтенсивності самого бою було дуже щільно. Так вийшло, що ми втрапили групою, в районі нас було десь 32-34, на ротний опорний пункт, де тільки в останній момент, перед тим, як в нас зав'язався бій, а ми тоді вже трошечки йшли попереду
інших підрозділів, і ми вже застосовували дрончики. І коли ми кудись просуваємося, ми завжди підняли пташку, прилетіли якихось там 500 метрів перед собою, подивилися, що там все чисто, просунулись, подивилися, просунулись. І так постійно. І вже перед нашим об'єктом крайнім, куди ми мали зайти перед крайньою будівлею, ми піднімаємо пташку, облітаємо і наблюдаємо, як в цей момент з іншої сторони будівлі заходить 30 денерів в будівлю. І ми розуміємо, що як мінімум вже їх там казали нам, що там їх має бути 30. І ми бачимо, що заходить ще 30. І ми вже розуміємо, що нас вдвічі менше. Але вирішили все одно заходить. Да. Ми вирішили, що наш рівень підготовки і професіоналізм цю перевагу чисельно можуть нівелювати. Але потім, як виявилося, що їх там було ще більше, як мінімум вдвічі. Тобто там було більше роти в тій будівлі, в яку ми вирвалися. І бій зав'язався дуже щільний і плотний. Тому по інтенсивності бою це найсильніше, в що я потрапляв. Там, умовно, будівля, глядите, що в кожне вікно постійно влітають кулі. Вони не припиняють влітати. Це просто постійно так черга трук, просто постійно прострілюється. А через те, що нас було менше, і ми займали меншу частину, а їх набагато більше, то вони постійно там заливали нам плотно, там РПГшка влетіла. І бій був такий, дуже щільний. І тоді ми понесли перші втрати. Ми тоді були розділені на дві частини. Якби група прикриття і основна, яка мала заходити туди, до підарів. В першій групі молодий британець зловив кулеметну чергу в голову. А у нас буквально через кілька хвилин Олексій 2 кулі зловив. Ми довго намагалися його качати, врятувати життя, але, на жаль, не вийшло. І потім теж були ще далі важкі хвилини, які потім флешбеками згадуються, що важкий бій. Ми взагалі всі думали, що ми звідти вже не вийдемо ніхто. А тут, у нас є тіла побратимів, які треба забрати. Тут самому було важко звідти вискочити, а тут треба ще тепер виносити. А в нас, це золоте право, ми нікого не залишаємо, нікого позаду. І винесли, вийшли. Але ці два фактори – інтенсивність і загибель близьких в бою, тому він найважчий. Скільки він по часу тривав? Важко сказати. Не менше, думаю, ніж годин 5-6. 5-6 годин. Да. У нас перед цим були довші. Це був вже десь третій день такого міцного контакту постійно. Ми накатували, забирали якусь територію. На той момент Легіон був, напевно, єдиний підрозділ, який не просто тримав лінію оборони, а просувався вперед. І ти кудись зміг пройти, пробитись. Інша група тебе замінила, відпочив, знову пішов вперед. І це був третій день такого просування у нас тоді. Це були денери, ви кажете? Так. Як виглядала тоді їхня тактика? Я так Саме розумію... той підрозділ, з яким ми стикнулися, це були це денери. Ага, вони в першу чергу їх кидали зазвичай? Так. Росіян це, ми на багатьох відтинках фронту помічали, це звична тактика. Вони в першу чергу женуть тих, кого не шкода. Угу. І своїх, які там менш підготовлені, слабші підрозділи. І залюбки українців з окупованих територій вперед. А стикались саме із кадровими їхніми? Звичайно. Тоді? І як оцінюєте їхню підготовку на той момент? Як і в будь-якій країні світу. Є підрозділи більш підготовлені і фахові, є менш. Я не розділяю часткової думки суспільства, що там вся армія Росії воює м'ясом, і це все чмобіки. Там дуже багато гарно підготовлених, гарно озброєних професійних військових, які є достойним противником. Просто не завжди вони їх застосовують в першу чергу. Звичайно. Це були переважно бої під час Сєвєродонецька, це в урбанізованій місцевості? Так.
Що важче? Урбанізована місцевість чи бої такі класичні для цієї війни в лісосмугах? Я не можу сказати, що важче, вони просто різні. Це різна тактика застосування, різні загрози. Вони відрізняються. Десь місто дає тобі більше укриття якогось, та, умовно. У тебе є будівлі, переходи. Але в той самий час це і вікна, поверхи, де може сидіти стрілок. Угу. Є своя просто різниця застосування. Там, умовно, да, війна в лісопосадках, да, вона плоска. Ти розумієш, що ворог він на землі і літальні апарати. Угу. А коли ти знаходишся в місті, то ворог може бути на будь-якому з рівнів. Ти не розумієш, куди тобі зараз звертати основну увагу. Угу. Дивитися під ноги чи дивитися вгору, умовно. Це я так, типу, дуже примітивно подав цей аспект. Але і то війна вся складна. Просто тактика застосування міняється. Є, знаю, пацанів, які от, їм, типу, окоп, бліндаж, і все, вони почувають себе там комфортно, хорошо. В місті вони губляться. Є навпаки люди, які просто, коли ти їм говориш, що наша наступна задача буде штурм посадки, то вони проклинаються завгодно, вони готові в море, в десант з гелікоптера, куди-небудь, що завгодно, тільки не в посадку. Угу. Це теж десь, не знаю, якісь, може, питання ментальних моментів. Можливо, підготовки, яку більше проходив, що тобі краще зайшло. Не знаю, як правильно відповісти на це питання. Але і то важко, просто по-різному. А от навички, там, наприклад, там CQB, там інша тактична підготовка, вони допомагають в боях? Так, звичайно. Угу. Взагалі, ну, як то кажуть, вік живий, вік учись. Дуже велика це хвороба молодих. Той, хто приходить у сильний якийсь підрозділ спецназу, десь роки через 2-3, вони вже думають, що оце я убійця. Ті, хто вже прослужив хоча б 5, не розуміють, що ще вчитись і вчитись. Угу. І свої навички вдосконалювати потрібно постійно. Тому так, ну, навички CQB, вони потрібні, на мою думку, у всіх родах військ, тому що ти ніколи не знаєш, в якій наступній зоні виконання задач ти опинишся. І якщо ти не вмієш і не знаєш, як правильно виставляти сектора у місті, довго не протягнеш. Просто чув одну думку, наприклад, от, що є будівля, її треба захопити, там, штурманути, наприклад, то краще її знести. Там, не знаю, обстріляти кілька там, не знаю, шмілів у вікна, закинути там з АГС, не знаю, артилерію навести. Це велике питання. Тебе цікавить потім зайняти ці будівлю, чи тобі треба просто вибити ворога звідти? Звичайно, якщо тобі просто тебе вибити ворога звідти, і ти не збираєшся там потім закріпляти сам, спалив, зніс, забув, згоден з цим. Але якщо ти плануєш просуватись і ти плануєш займати позиції там, то де ти потім будеш займати позиції? Угу. Треба навпаки грамотно зайти по-тихому, повідрізати цим голови і тихенько зайняти. Угу. Гарно. Особливо про повідрізати всім голови. Далі у вас була Херсонська операція? Так, були на Херсонщині теж. Як там розгортались події? Для на вашого підрозділу? У нас теж є цікава історія. Я не знаю, може це магія позивного, але навіть на Херсонщині ми знайшли теж човни і задачу на воді. Ага. Знаходились ми там вже десь, напевно, тижні 3. Потроху вже там встигли побувати в певних зіткненнях. Там снайпера наші гарно себе показали, там зупинили російський взвод десантників чисто 2 снайперами, які просто вдало і вчасно вибили позицію. З 50-м калібром зброї там плотно попрацювали. І ми постійно намагалися знайти застосування малій групі, яка могла б не просто підтримати бойові дії, а принести реально значну користь. І там народився пан. Там на Інгулі було село Богодатівка. Угу. І там вже певний час не йшли бойові дії, тому що дуже складний рельєф. Умовно,
там, де можна близько до села підскочити, дуже обривчасті береги, там жодна техніка не пройде. А там, де є брід через річку, недобудована є переправа, і там, де може проскочити, умовно, якісь провести штурмові дії з технікою, там дуже плоска місцевість навколо села і хороший вогневий контроль, і не виходить зайти. І ми з хлопцями посиділи і подумали над цим всім. Я потім сів, зібрав, як то кажуть, себе до кучки, посидів добре над мапою, повивчав місцевість, відео з дронів. І народилася ідея штурманути село на ластах. Ого. От. Я прийшов до командира бригади, в чиїй смузі ми працювали. Кажу, є отакий план. Він такий каже, дуже ти бойовиків, каже, передивився трохи. Ну, типу, хто, типу, де? Ну, типу, нема людей, які здатні, ну, типу, взагалі, хто на це піде. Я кажу, та я ж не прошу, кажу, людей, мої підуть. Він каже, просто потім зайдіть і закріпіться за нами. Ну, типу, каже, треба подумати. Наступний ранок мені дзвонить, каже, ну, допови керівництву, можемо виконувати. Я, хорошо. І знову це називається в армії горизонтальні зв'язки, знаєш. Угу. Я там товаришам з Альфи позвонив, які я знаю, що вони в тій самій смузі працювали. Там були хлопці, з якими ми разом на Кінбурні пересікалися з 73-го центру. І ми таку собі самі, без керівництва вищого, собрали хорошу збірну солянку з різних родів військ, артилерістів знайомих підтягнули, танкістів. І хлопці 73-го, двічка, і моя двічка, перших 4 на ластах, вверх по НГУ, зайшли в село, зачистили берег, розмінували. Потім за ними 2 човна на тихих моторах, кожному ще по 8 пацанів з передової штурмової групи. І так ми зайшли в село. Ми в першій же будівлі взяли 7 полонених, 3 зажмурили і вскочили в село. І вийшло, що отак, що русики подумали, що це повномасштабний контрнаступ почався. І просто тому, що денери, теж знов нам пофартило, там теж денери були, тому що всі полонені, що ми взяли, у всіх українські військові квитки Нацгвардії, всі вони Донецька, Луганська областя. Вони в 14-му служили на нашій стороні. Жесть. Отак, так. От. І там пішов десь якийсь фартовий збіг обставин. Ми взяли їхній перший опорник на відділення. Інші почули звук бою і подумали, що, типу, пішов плотний штурм. І відтягнулися. А у них батальйонний командний пункт був в центрі села в школі. І всі умовно десь тягнулись туди на рівень коротше, свого опорника основного. І тут теж чисто дзвонять мені знайомі, каже, друже, ти нам поміг сильно був. Каже, є один постріл Хімарса, давай ціль. Ого. Я підвальчик цієї школи, де був пункт батальйону командний. Туди Хімарс чітко просто прямо в підвал війшов. Все, мінус 60 денерів, все командування батальйону лягло. Офігенно. І всі інші просто побігли, бо, типу, втратили голову, нема управління, і вони біжать, а якби керівництво російське бачить, що все, ну, типу, село втрачене, плацдарм, вони давай все, що є, всі резерви туди. А ми плотно підготувались, виставили хорошо артилерію. Я позбирав усі наявні мавіки, матраси, все, до чого зміг дотягнутися, все, що може літати взагалі в усій зоні. І в нас був постійний 24/7 під час операції, постійний контроль неба. Ми бачили всі пересування, звідки виходять колони, де арта виїжджає на свої позиції, стає. Ми спалили купу МСТО-С нашими трисімірками. Ми підбили їм 2 танка, там БМП, Тігрів, БТРів, наших 2 танка, які на заздалегідь підготовлені позиції виїхали на пряму наводку, напалили просто безмежну кількість. Умовно, ми зайшли в село, не понесши жодної безповоротної втрати, знищили величезну кількість противника, техніки, артилерії, керівництво батальйону. І вийшли буквально з 7 легко пораненими, які просто пацанів осколками посекло. І так почався контрнаступ на Херсонщині.
Жесть. І це не бойовик. Це реальна Так. історія. Так. Це дуже круто. У вас зазвичай є якась спеціалізація от вашого підрозділу конкретно? Це якісь просто спеціальні дії? Чи ви можете і в обороні стояти, і в штурми ходити? Ну, у нас такі, ви правильно сказали, у нас підрозділ спеціальних дій. Ми доволі універсальні солдати. Як я вже казав, про початок війни з човнами, да, і це, Так. ну, я думаю, всі бачать відео, яке дозволяє та військова таємниця викладати в інтернет, що підрозділи головного розвідки часто працюють на воді. І в небі, і в тилу, тому абсолютно різнофахи. Угу. Після Херсонської операції були якісь такі важливі участі? Знаєте, у нас завжди є, типу, така, коли у нас, умовно, було відновлення, буде нова ротація, і ми ще не знаємо, куди нас будуть відправляти. Ми просто дивимося, де зараз сама срака. Ага. І знаєш, там ми її опинимося. Там без здобитесь. Так, тому де гаряче, там і ми. Після Херсону було все. Запоріжжя, тримали Бахмут, всю історію оборони Бахмута. І так постійно, всюди, Угледар. Я ж кажу, де було максимально гаряче, там ми і були. Якщо глянути так на ваш підрозділ, то там більшість іноземців? Чи є також українці? Українці, само собою, присутні. Так? Так. І на різних щаблях, це не тільки там, да, багато хто може подумати, що там це чисто керівна ланка, типу, і більше немає. Ні, українці теж служать в легіоні. Так само сюди йдуть вмотивовані ті, хто хоче служити в елітному підрозділі, хто знає мову і цікаво працювати з іноземцями, і теж переймати якісь їхні певні знання і традиції. Тому теж українці присутні. Тобто є ще така історія, наприклад, всі ж знають, да, про французький іноземний легіон. Там дуже багато українців прослужило за історію з того підрозділу, і багато хто повернувся, забрав своїх французьких побратимів і служить тепер в міжнародному легіоні тут. Ну, але, знаєте, так, мені здається, це як... От раніше так дивились на французький іноземний легіон, мов нічого собі, багато ж хто орієнтувався на нього, так от, як приклад, там, постійної участі в бойових діях. Мені здається, я зараз можу вам позаздрити в плані бойової якоїсь підготовки, бойової роботи, тому що... В цьому плані так. Хлопці ж спілкуються з побратимами і кажуть, що і керівництво французького іноземного легіону, і не всі, але багато з бійців хотіли б вирватися сюди, типу прийняти участь. Але керівництво, на жаль, не дозволяє. Ну так, це ж має бути рішення Франції саме. У вас триває ж рекрутинг до міжнародного легіону? Звичайно, так. Які є вимоги до іноземців? Служба в армії, хороша фізична підготовка. Цього вже достатньо, щоб почати. Звичайно, щоб потрапити в хорошу бойову групу, то потрібен ще рівень підготовки і бойовий досвід відповідний. Якщо досвід не відповідний, то у нас є свої підготовка своя, свої полігони. І люди доводяться до того рівня, який відповідає. І тільки потім вже приступають до своїх обов'язків. Ну, але ця підготовка, я так розумію, вона потрібна завжди, тому що ж досвід умовного там Афганістану, Іраку, він неспівмірний. Це дуже їх все дивувало. Я пам'ятаю, як ще в самі перші дні там виходимо на позиції, там, пояснюємо задачу і кажемо, що тут є окопи, маємо їх тримати. Вони такі, в сенсі окопи. Вони такі, окопи? Вони кажуть, що Перша світова війна? Що серйозно? Каже, які окопи? Ніхто вже їх не риє. Каже, ви що, війна поміняла, що ви можете? Ми кажемо, погодь чуть-чуть. Виходимо на позиції, починається плотний обстріл, вони всі через секунду, а перед цим таки ми туди не поліземо, ні за що. Через секунду всі внизу, я такі, ну що, пацани, хорошо, в окопі? Кажу, краще, ніж там на горі. Вони такі, да, тут краще. Я кажу,
Кажу, отак от. І так, ну, типу, навіть ті, хто був в плотних боях, там, я знаю пацанів, які там в Фалуджі нормально передрягу встрягли. Але тут вони все одно всі визнають, що інтенсивність війни, рівень противника, з яким ти стикаєшся, тут зовсім інше, тут набагато важче. Всі визнають, що це, ну, мабуть, найбільша війна з часів Другої світової. Що не було конфлікту, який був настільки щільним по інтенсивності і застосуванню різних видів озброєнь. Ті люди, які до вас приходять, іноземці, вони як дізнаються зазвичай про вас? Ну, в першу чергу, найкраще, як завжди, працює сарафанне радіо. Ага. Тобто, ви ж розумієте, да, що в кожній країні світу є певне військове ком'юніті, і всі насправді один одного знають, хто б де не служив. І ті, хто приїхав перший, закидають удочку своїм кінтам, ті потім підтягуються. І так формується збита хороша група з людей, які вже мають досвід служби між собою. Ну, разом вони вже служили, вони вже мають разом бойовий досвід. І ти одразу отримуєш готових фахівців. Десь працюють соціальні мережі, сайти, і дізнаються через таке джерело. У нас були випадки, коли люди просто, вони взагалі не знали. Ну, типу, нічого. Просто людина брала наплічник в своїй країні, купувала квиток, приїжджала сюди, заходила у Львові в перший кабак і казала, а де вас тут, як вас тут в армію попасти? І таке було. Ага. От. Ну, тобто, абсолютно по-різному. Якщо не було військової служби, берете? Без військової служби, так. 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 Угу. Знову ж таки, я ж кажу, питання залежить від того, яка людина мотивована, і чи хоче вона вчитись, і на яку посаду йде. Не всі посади в армії потребують бойового досвіду. І навіть служби в армії перед цим. Я от постійно з цього дивуюсь, коли там десь говориш умовно там з диванними експертами, які розказують, що війна – це все сложно, і там все неправильно робиться. І кажуть, що там треба готуватись мінімум півроку, щоб взагалі піти служити. Щоб має бути базова підготовка мінімум півроку, а краще рік і 2. От, Там вже війна закінчиться. Да. Якби, то я кажу, що в армії потрібно не тільки вміти стріляти і йти щось штурмувати. Є мільйон посад, які по своїй суті і функціоналу є абсолютно ідентичними цивільним аналогам. І для цього тобі навіть не потрібно мати попередній військовий досвід. Якщо ти хороший менеджер, і тим паче в тих сферах, які там тотожні, там умовно логістика, да, і т.д., то ти вже готовий фахівець для армії. Ну, типу, нічого кращого не треба. Та насправді зараз багато підрозділів, та всі, мабуть, відчувають брак людського ресурсу певною мірою. І це не лише штурмовики. Як здається, так. на перший погляд, так. Це реально люди, інженери, особливо зараз, це логісти, це менеджери, як ви кажете. Хороший механік на вагу золота. Власне. Тому що техніка постійно ламається, і це реально спеціальності, в яких є завжди потреба. Так. Ви згадували про мотивацію. Ви ж, мабуть, спілкуєтесь з бійцями. От я дивився кілька інтерв'ю з вашими підлеглими. З одним брав інтерв'ю з Мюрреєм. І я постійно помічаю, що от в них в першу чергу якась мотивація з приводу того, що вони побачили несправедливість, коли на Україну напали, що це не окей. А можливо, бувають якісь інші мотивації? Чому люди приєднуються до вас? Дуже багато. Дуже багато. Ну, кожна людина – це особистість. І в неї всі мотиви в житті, чому ти йдеш в ту сторону, а не в іншу, вони свої. Але якщо ми так візьмемо якісь узагальнюючі основні напрямки, то це так, за справедливість. Ну, багато з них вважають, що Україна – це остання незалежна держава, яка залишилась у світі. Справді незалежна. З вільною демократією, правами людей, але в той самий час з класичними сімейними цінностями і т.д. і т.п. Тобто вони вважають, що більше такої немає.
що ми справді вільний народ, що ми, коли відчули несправедливість влади над нами, ми повстали проти неї. І вони побачили в цьому якусь певну свою ознаку, що ми відрізняємося від інших навколо. Плюс, давайте ж теж будемо розуміти, що коли був Савок, а Росія нащадок Савка, як виховували їхніх там батьків, дідів, що це ворог. От ворог там. І вони з дитинства виросли з тим, що умовно ворог там. Ну, типу, з часів Холодної війни це культивувалося там на Заході. І тому вони одразу, коли ті напали на нас, вони відчули, що це насправді ворог. І треба ставати на сторону України. Для багатьох треба ще розуміти, да, це, як би так правильно виразитись, реалізувати себе. Уявіть, що ви там служили 10 років в еліті спецпідрозділу за кордоном, але ваша країна не приймала участі у військових конфліктах. Ну, ви наче, типу, фахівець, але ви ж в реальному бою ніколи не були. Жодного разу в ворога не стріляв, так. І от це багатьох гризе. Вони хочуть випробувати себе, чи вони здатні пережити конфлікт такого масштабу, чи вони його витримують. Це перевірка себе на міцність. Для багатьох це достатня мотивація. Ну і так само люди, які мали бойовий досвід, воювали в різних країнах, то їм служити в невоюючій країні далі просто сумно, як би це не зміщало. То вони йдуть сюди і так приєднуються до нас. Боже, я пам'ятаю, навіть якийсь американський фільм є про те, що там начебто снайпери, які мали якусь підготовку, і у них була одна нагода зробити постріл, і вони, не пам'ятаю, як він називається, але їм не давали цей добро зробити постріл. Їх це бісило страшно, їм командир каже, що зараз туди нанесуть артилерійський удар, туди наносять артилерійський удар. Це згадуєте, десь було в якомусь фільмі. І вони просто розчаровуються, тому що за всю війну жодного пострілу не зробили. Так. Це, мабуть, для військового теж важливо, справді. І в нас величезна кількість іноземців, при тому там британці, да, чиє громадянство дуже важко отримати. Отримують зараз українське. У мене вже десь до 12, може більше, хлопців вже отримали українське громадянство. І ще дуже багато в процесі. І всі хочуть залишитись тут, жити назавжди. І служити далі. Та я пригадую, Мюррей теж розповідав, що теж дуже хоче, він тут знайшов дівчину. Так. А як держава, вона сприяє в цьому? З приводу отримання громадянства? Так. Раніше, на початку, умовно, процес був складним, але постійно вносяться зміни і покращується. Тобто зараз цей процес вже набагато швидший і простіший. Простіший по паперовому, якби саме варіанті, тому що вже бюрократію трошечки там підрізали і простіше. Найперші хлопці отримали ті, хто мав високі державні нагороди. Це спрощувало процедуру. То вони отримали першими. Ну, а Мюррей же ж якраз за херсонську задачу з рук президента отримав Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Це дало йому можливість швидше отримати громадянство. Гарно. Чи бувало таке, можливо, знаєте, що там, можливо, ворог намагався когось рекрутувати із своїх агентів до вас? Так, щоб я конкретно знав за певний випадок, то ні, але я впевнений, що це десь має місце і там відбувається. Для цього є внутрішня безпека, яка контролює цей момент. Воїни Міжнародного легіону, вони можуть в будь-який момент розірвати контракт? Чи є якісь особливості? Ні, згідно чинного законодавства, мінімум півроку. Мінімум півроку мають прослужити. Зрозуміло. А які вимоги для українців? Є якісь особливі? Як потрапити? Є якийсь рекрутинг, можливо, саме до вас? Чи це через горизонтальні зв'язки і знайомства? Ні, чому? Є ж рекрутинг, є сайт, є соціальні мережі легіону. І там можна просто постукатись і сказати, що я хочу служити. І все. Вимоги не відрізняються для іноземців чи для українців, вони абсолютно однакові. У нас немає різниць, насправді. Якщо ти достойний і хочеш служити, будь ласка.
Але все ж таки головне управління розвідки, спецпідрозділ. Це, фактично. звичайно, так само. В першу чергу це чисте минуле. Не має бути проблем з законом. У нас це наглухо заборонено. Шкідливі звички. Тобто, якщо були проблеми з наркотиками чи чимось на кшталт, дорога закрита. Війна триває дуже довго. Так, якщо взяти загалом з 2014 року, зараз 22-го теж період такий інтенсивний. Ми говорили про мотивацію бійців іноземного легіону. Що мотивує вас в цих умовах триматися і продовжувати боротьбу і бути ефективним лідером для своїх підлеглих? Не знаю. Коли мені задають це питання, часто його чую від багатьох, особливо від цивільних, які кажуть, типу, стільки років, як ти ще, каже, досі тримаєшся? А є вибір? Я не розумію цього запитання. Я вважаю, що це обов'язок перед народом і державою. І це по-перше. А по-друге, я розумію, що я маю певні навички і знання, здобуті за цей час. І я знаю, що вони потрібні. От цього для мене достатньо. Пане Пірат, я дякую вам за цю розмову, дякую за вашу службу. І безмежні вітання всім воїнам вашого загону, Міжнародного легіону. Дякую. Дякую.